Відділяє два кордони від мітингувальників до правоохоронців, і між ними нічого немає. Оце саме та відстань, яку потрібно подавати людській свідомості для об'єднання. Чи зможе як ліва частина, так і права об'єднатися десь? Я думаю, що вони мають об'єднатися десь посередині, в районі будинку журналістів, разом з журналістами, ой, чи хто там, журналістів, ні, письменників. І щось там зробити, якийсь екшен красивий. А ми це сиділи, будемо транслювати. Поки що вони стоять, мерзнуть. До речі, якщо стояти на асфальті і підкласти туди пінопласт, то в ноги не буде холодно. Мітингувальники вже це практикують декілька років. Можна стояти вдвічі, втричі більше і не мерзнути настільки, як мерзнете ви. До речі, хлопці з того боку замерзли досить сильно. Так, ну, як завжди, до низинних звернень ніхто не прислуховується. А верхнє керівництво, тут зараз я щось не бачив зірочок великих на погонах. От, це Банкова 8. Так. Є якісь коментарі? Так, коментарів я не бачу. От. Зараз я спробую піднятися і зняти більш цікавий краєвид. Ні, тут трошки засвіт буде на камеру. Зняти більш цікавий краєвид на ту сторону. Зараз тут інтерв'ю якесь беру, ще вперше так зроблю. А то може бути так, що в якийсь момент суспільство розкололося на якусь маленьку шлінку. Тих, хто б'є, і великий, колосальний масив людей, які б'ють. Такого не може бути. Це справа безперспективна. Вона рано чи пізно все одно закінчиться. Тобто, і закінчиться чим раніше, чим менше ви будете старатися нас лупити, тим скоріше ми змінимо своє життя на краще. Тому що ми не просто так вийшли. Нам зараз також добре на диванах сидіти, на телевізорах. Ми тут не просто так сидимо, тому що нам вдома скучно. Ми вийшли з надією на краще життя. У нас є свої діти, у нас є внуки так само. Ми хочемо, щоб вони жили по-людськи, а не щоб сидів бандит на троні і дивив нас, і гвалтував, і обкрадав. Ви ж бачите, до чого ми докотилися. Люди пенсії вже не отримують на дітей кошти. Так само буде з кожним тим все гірше. Він поїхав в Китай, до речі, до вашого відома. Він за грошами поїхав туди. Хотів продати 5% території нашої землі України. Китайці все зрозуміли і грошей йому не дали. Відмовилися підписувати з ним той договір, заради якого він так попер далеко. От, вони зрозуміли, що він вже поїхав фактично як приватна особа, а не як президент. Що це вже не людина, з якою можна домовлятися, якій можна давати гроші. В принципі, я закінчила. Хлопці, будьте щасливі, задоволені життям, але не таким чином. Заробляйте достойним чином свої гроші. Отримайте хорошу професію, робіть щось таке, щоб ваші діти вами пишалися. І ми так само. Пробачте, я можу на декілька сходинок воріт піднятися, щоб зняти панораму? Без коментарів. Добре, ну я тоді буду вважати, що не заборонено, ну на що немає прямої заборони, те дозволено. Я не буду проникати на той бік, тому що я не хочу на той бік, бо там зачинено. На ту сторону можна підійти і спитати. Добре, дякую. Зараз будемо дізнаватися у керівництва, чи можна журналістам завозити на ворота. Добрий день, а з ким я можу проконсультуватись з одного технічного питання? Онлайн-трансляція. Чи є тут керівництво якесь? Бачите, можу поговорити з якимось керівником місцевим, хто тут самий головний? Мені сказали з того боку. Ага, до вас. До вас? Добрий день. Без коментарів. Тобто немає офіційної заборони мені піднятися на декілька метрів над поверхнею землі, щоб зняти краєвид цього чудового місця. Офіційні заборони мені не надали, а все, що в нас не заборонено законодавством, то є дозволено. Запит був поданий в прямому ефірі в присутності близько 5,5 тисяч глядачів, тому ми піднімаємося. Це не є ні захоплення, це просто показ краєвиду. Зараз, картинка може трошки падати, але... Зараз, люди. От. Ви бачите, з того боку стоять мітингувальники. Ми годину тому робили звідти включення. Видно їхні прапори.
Видно автобуси, все спокійно. Стоять, мерзнуть. Так, коментарі, що у нас пишуть в коментарі. Зараз, секундочку. Так, в коментарі щось нічого не пишуть. Так. От, трохи далі, от у мене зір поганий, я просто не бачу, напевно, Беркут. Там Беркут, не підкажете? Там Беркут? У мене просто зір поганий, я не бачу нашивок. Ага, мені кажуть лікувати мій зір. Добре, я це врахую на наступний раз. Візьму з собою бінокль. Або візьму якусь фотоапарат, зумам, буде цікавіше. От, автобусів зараз будемо рахувати. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 автобусів принаймні від закінчення оцієї будівлі, якщо йти до кутка, і от від того кордону. Автобуси стоять в два ряди, тобто 20 автобусів. Тут за будинком ще два автобуси, і там три лази, наскільки я пам'ятаю, з того боку, і декілька Богданів і інших. От. Все, я буду спускатись вниз і іти далі. Так, зараз картинка зникне, але я буду з вами. Просто ховаю телефон. Так, щоб не впав. От, висота зйомки була десь от з того місця ногами. А якщо піднятися вище, можна захопити ще кращий ракурс. Так, повертаюсь до мітингувальників. Жовто-блакитний. Бачите як? От мені цікаво, чому ж досі немає тут навкруги таких чудових кольорових, чорно-білих графіті, які були під час помаранчевої революції, які були під час України без Кучми. З'являються тільки прості написи. Але, ну от, слава Україні, закагеть. Так, але, ну, це не несе креативу. Люди, графічики, вас багато, ну це не заклик до псування історичних споруд. Дивіться, перед тим, як ви щось робите, от стоїть пам'ятка архітектури. Бачите? От дивіться. Давайте подивимося. Бачите? Оце пам'ятка архітектури. Якщо ви бачите на будинку отакий значок, то будь-що, навіть отаке, писати на ньому категорично заборонено. Розумієте? Це є нищення пам'ятки архітектури. Є отакі от будинки, як оцей. Бачите? Банкова 6. Такої таблички там немає. Розумієте? Оцього, отут, отут. Отакого робити категорично не можна. Я не кажу, що це була провокація, я просто кажу, що ті, хто робить такі штуки, запам'ятайте, там, де висять таблички, пам'ятка архітектури, або пам'ятка історії, або історична пам'ятка. От, вони отакі завжди на чорному фоні, з вибитими металевими літерами. Прошу вас, не малюйте і не робіть графіті на таких будинках. На всіх інших можна, на таких – ні. Це аксіома, це правило. От, йдемо далі, вертаємось. Так. От дивіться, ми бачимо ще будинок письменників. Вон бачите? Отам. Там також табличка. Прошу вас, не робіть графіті на тих будинках, там, де є таблички. Для цього дуже багато є різних інших місць, де можна, от бачите, от паркан. Паркан так, паркан не є пам'яткою архітектури. Пишіть на паркані.
пишіть на асфальті. На асфальті дуже гарно писати сріблястими балончиками. На зупинках, де стоять люди. Так, без проблем. Просто балончиком на асфальті. Напишіть будь-що. Воно зітреться за тиждень, але за той тиждень його побачать тисячі людей. Це взагалі були не заклики для того, щоб малювати щось. Це були заклики для того, щоб робити правильні речі. Потримай секундочку, я цей зашнурую шнурки, бо розв'язано. Можеш взяти цей. Давай.